Вітаю, слава Україні! На огляді отакий ножичок від Тусан. Цікава така, неординарна дизайнерська задумка. Щось в ньому є. Модель називається TS-138. По порядку. Рукоять комбінована. Мікарта. З одної сторони накладка з мікарти. Такі куча фрезерувань. По периметру, посередині, отвори, два отвори для темляка, один реальний, другий такий чисто декоративний, бо тоненький. Бекспейсер з титана, більше половини десь приблизно займає рукояті. Протилежна сторона у нас уже титанова повністю. Фрезеровки повторяються теж повністю. Один до одного, кліпса фрезерована титанова, середньої жорсткості, все добре. Фреймлок з сухарем. Так, клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Це у нас відкриття, основне це фліпер. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипника теж добре. Можна відкрити за оцей шпиньок. Може не шпиньок, а шпень. Такий здоровенний. Можна теж відкривати. Так, фреймлок заходить на товщину сухаря, запаса ще більш, чим достатньо. Облегшення є на титановій плащці. Вага ножа 120 грам. Баланс практично ідеальний у хваті. Він вроді невеличкий, але хват достатньо зручний. Ручка в ньому нормального розміру, бо в мене рука велика і поміщається. Практично повністю поміщається. Клин невеликий, але поміщається насічка. Та практично любим хватом можна брати. Так. По лезу. На лезі у нас сталь D2. От такі куча різних спусків. Спуски прямі, фальші. Одна, друга, отвір. В одному отворі круглому такий шпиньок здоровенний. Ну, дизайнерський ізиск, хоча дещо в ньому цікаве є. Я думаю, він для мілких і таких більш напружених робіт силових він вполне покатить. Така форма цікава. Так, по обуху у нас 3,9, зведення взагалі ідеальне 0,3. По рукоять, товщина рукояті 15,2 мм. Габаріти. Покажу габаріти, щоб більш зрозуміліше було. Загальна довжина майже 18 см, 178 мм. Довжина леза 73-74 мм. У зв'язку з тим, що тут чойл такий здоровенний для більш тонких робіт, то реальна ріжуща кромка, оце робоча, біля 6 см, 59 мм. Отака, не знаю, як даже сказати, крикозябра, для определенних робіт вполне покатить. Ніж дуже непогано, рекомендую. Якість, як завжди, ідеальна у Тусані. Дизайн, на любителя.